У селі Октябрське, що в тимчасово окупованому Криму, горить авіабаза з нафтобазою. Ймовірно, є влучання у склад з боєприпасами, повідомляють місцеві телеграм-канали. Так званий глава адміністрації окупованого півострова Сергій Аксьонов заявив лише про спробу нальоту в Красногвардійському районі. Тим часом після вибухів пожежа сталася на залізничній станції «Елеваторна» у тому ж селі Октябрське. Все. Зазначимо, що авіабаза в Октябрському – один з найбільших аеродромів авіації Чорноморського флоту РФ. Тим часом у Криму вже шукають тих, хто виклав відео прильоту. Окупанти закликають жителів півострова здавати людей, які злили у мережі відео пожежі у Красногвардійському районі.